Вітаю вас на каналі «Світ казок». Марія Солтес Смирнова. Різдвяне диво. Ось так щороку. Кухня, знов кухня. Кутю замочити, пляцків напекти, рибу замаринувати, грибну юшку зварити, а узвар не забути, пампухів намісити. Йой, голубці! Бабуся Дарка тихо бурмотіла собі під ніс, поки займалася тими всіма приготуваннями. Вона останні 5 років найстарша в родині, а тому всі вечеряють у неї. «Ба, та лишіться! Мама сказала, що і кутю, і голубці, і квашену капусту привезуть!» Збоку стрибає 5-річний Михась, перший правнук старенької. «А ще вранці машиною заїдуть по вашого улюбленого оселедця!» Найменша внука Тетянка була за няньку і бабі, і племіннику. «Тихо будьте, не можу гостей з пустим столом зустрічати. Гайда помагати. Ти, Мишко, 3 онмаку макітрі. Таню, налущи горіхів. Зараз за виванці ліпити будемо». Тепер робота кипіла вже у 6 рук. А щоб не сумувати, дівчинка увімкнула різдвяних пісень. Завтра за столом збереться вся родина. А після можна й до науки повертатися. За свіченого віконця бабиної хати лунала нова радість стала. За мить пісню підхопили сусіди, тоді дальші. У небі сміялися янголи. Коли люди щиро чекають Різдва, приходить час дива. Ввечері перед сном Михась довго крутився. Хоч би все встигнути. За півдня на кухні він бачив, скільки запланувала бабця. «Так не годиться. Дітям вже 10-й сон треба бачити», – сказало мале ангеля з хмаринки, і полетіло співати хлопчику Колескову. Та й добряче потрусило хмарою, і з неї на землю почав сипатися сріблястий сніг. Легенький, пухкий і так багато. Але цього вже ніхто не бачив. Втомлене перед святковими приготуваннями село заснуло. «Мишко, вставай! Там справжнє диво на вулиці!» – кликала вранці бабуня. «Поки пічу розтоплюю і в хаті приберуся, маєш час з Тетянкою снігову бабу зліпити». Хлопча розплющило сонні сірі оченята. Тут в двері зайшла вже зібрана Таня. «Гайда на вулиці ангеликів у снігу робити! Глянеш, як вони землю до свята прибрали!» Поки діти прийшли до хати, тут пахло пампухами. «Ба, ну одненького, з маком!» – випрошував Мишко. «Йой, ніц тобі не стане, як почекаєш до вечері. А де кутя вже готова, узвар в глечику стигне. Лишилося всіх зустріти і зірку дочекатися». Чортик Антипко підслуховував. Йому нині особливо хотілося побешкетувати, бо завтра Різдво і треба бути чемним. А як може бути чемним чортеня? От і заховав усе небо в сизі хмари. Вони густішали, сивіли та під своєю вагою опустилися додолу і огорнули землю. У хаті бабці Дарки вже закінчувалися всі приготування. Андрій, найстарший дядько, вже заніс діда. Баба розклала попід столом сіно. А зірки все нема. Сидять ангелята на хмарах та й чекають з землі щирої молитви. Та дарма. «Що ж сталося?» Найменше вирішила оглянути хатинку, де ще вчора лунала колядка. Не могли вони про Різдво забути. Дивиться, а там туман. «Допомагайте!» Всі ангелята прилетіли і почали хмари крилами розганяти. І за кілька хвилин навкруги почулася щира молитва. За столом довкола було ніде яблуку впасти. Дядьки і тітки, батьки, бабусі й дідусі. Ложки в макітру з кутьою стукають. Склянки з узваром відбивають світло свічки. Частіше би всі так збиралися, раділа бабця Дарка
яка головувала за столом. Перед нею, трішки праворуч, на тарілці був розкладений улюблений оселедець, притрушений кільцями цибулі, а з іншого – грибна підливка. «Ади, дожилася! Вже й гриби в хаті скінчилися. Нині з останніх маченку готувала». «Нічого, бабусю, приїдемо до тебе влітку, назбираємо!» З двох боків защебетали Таня з Михасиком. «Ба, а тобі нудно не буде, коли ми після свят поїдемо?» – раптом спитав малюк. Старенька важко зітхнула. Сил ні на корову, ні на свиню вже не було. Старший син жив поруч, то допомагав. Але в хаті було порожньо. Раптом у вікно впала чиясь влучна сніжка. «Гасю, нас кличуть колядувати, побігли!» Селом йшли колядники. Цьогоріч дітлахи не ходили по одному вдвох, а відразу зібралися доброю ватагою та й поспішали від хати до хати Христа прославляти. Вечір був зоряний і не дуже морозний. Ангелята постаралися, щоб малі колядники не замерзали та й не заблукали ніде. «Ой, радуйся, земле, Син Божий народився!» Тетянка з Мишком вже наколядувалися. Пройшлися сусідніми вулицями з різдвяною зіркою та іншими колядниками. Тепер час і додому. Вже до хати залишилося 3 стовпи пройти. Дивляться, а під одним цуценя спить. «Де воно тут взялося таке миле серед ночі?» – спитала Тетянка. «Воно ж замерзне», – сказав Михась. «Заберемо його домів, погодуємо. Ба казала, що нині всіх треба нагодувати». В хаті ще ніхто не спав. Усі чекали малих колядників. Але вони не сподівалися ще й на гостя. «Йой, яке мале! Я му зараз молока наллю!» Бабця дістала 3-літровий слоїк з холодильника, що приніс перед вечерою дідусь, і налила в поливану миску молока. «Їж, їж, наше різдвяне диво!» А маленьке писеня дивилося довкола. Тут стільки любові і тепла. Добре ангелята зробили, що відправили його під той стовп чекати Танечку з Мишком. За 2 тижні, поки ще будуть діти, він підросте. А тоді стане бабці Дарці справжнім помічником. «А залишимо його в нас, ба, і будемо кликати дивом», – захоплено спитав малий. Бабця не змогла відмовити правнуку. А над хатою світила різдвяна зоря, і десь на небі чути було коляду. Нова радість стала. Вночі Михасю снилося, як він потрапив до Вифлеєму. Прийшов з 3 царями і бачив мале дитя. Але той сон так різко обірвало диво, котре прийшло погрітися, що хлопчик вранці й не пригадав нічну подорож. Сон був останнім подарунком ангелятка. Кінець. Якщо вам сподобалась казка, ставте лайк, підписуйтесь на канал Світ Казок і до зустрічі!